У Черкасах у переддень Різдва волонтери, митці, музиканти та медійники на благодійному ярмарку збирали гроші для протитанкистів 53-ї бригади імені Володимира Мономаха. Можна було не просто задонатити, а й взяти участь у етномайстер-класах. Правий фланг Авдіївського виступу. Одну з ділянок тут тримає 53-я бригада імені Володимира Мономаха. Щодня хлопці стримують штурми росіян. Ті ж не шкодують на українських вояків ні снарядів, ні техніки, ні солдат. Розрахунок протитанкістів, якому служить Станіслав, відзначився в боях особливо. Пілюля – людина унікальна. Буквально за кілька місяців він знищив. Скільки одиниць техніки? 33. 33 одиниці техніки знищено. Мною особисто більше 20. І за цей джавелінчик він піде з аукціону. От. Хлопцям треба буде пригнати машинку, бо вона їм потрібна. Дуже потрібна. Я дуже просила такої, знаєте, підтримки не тільки для надвечір'я, а й для наших захисників. А це вже благодійний ярмарок у центрі Черкас, де волонтери, митці, музиканти і народні майстри збирають гроші на автомобіль, який так потрібен протитанкістам. Збори на потреби 53-ї бригади команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами оголошувала вже не раз. Цей збір теж не став винятком. Саме з 53-ю бригадою ми неодноразово організовували збори з командою «Подробиць». Ну ось, власне, це і продовжується. Хлопцям постійно потрібні машини, постійно потрібні квадрокоптери, постійно потрібні тепловізійні засоби, засоби спостереження. Складно збирати донати на потреби хлопців в тому плані, що рівень життя падає. Люди не мають можливості донатити стільки, скільки б вони хотіли. Тому ми проводимо такі благодійні заходи. Кожен може пожертвувати геть зовсім не велику суму, яка для нього прийнятна. Утім, співорганізатори ярмарку закликали робити донати з користю для себе. За внесок можна було придбати тематичні різдвяні сувеніри, розписані народними майстринями гільзи, патріотичні прикраси або картини. Пан Дмитро за 60 тисяч гривень придбав той самий підписаний протитанкістом Станіславом джавелін і розписану Наталією Крамною таран укладку від танкового снаряду. Про витрачені гроші чоловік ані трохи не шкодує. Я собі кожного разу в такий ранок нагадую, якою ціною і за чий рахунок ми маємо змогу зустріти цей світанок, цей день, маємо змогу працювати, маємо змогу займатися улюбленою справою. Тому поки ми не переможемо, кожного ранку основна і перша думка, як ще покращити умови наших воїнів і як приблизити нашу перемогу. Збирали на позашляховик усі – від малого до старого. За донат у 250 гривень 15-річна Олена взяла участь у майстер-класі з розпису різдвяних прикрас. Дівчина каже, допомога армії зараз вкрай важлива. Армія ще зараз як ніколи потребує допомоги. І вона потребує її завжди. І кожна гривня, кожна якась там копійка, вона буде допомагати армії. Тому люди не повинні бути байдужими. А от байдужими до історії власної країни відвідувачів майстер-класів не залишали майстри Черкаського краєзнавчого музею. Плетіння різдвяних дідухів вони прикрашали історіями святкування у стародавні часи. У нас був дідух, виглядав він отак. Це символ нашого українського роду. В нього є голова, тіло і ноги. Голова – це майбутнє наші покоління, тіло – це наші як ми, а ноги – це наші предки, наші дідусі, бабусі. Є таке повір'я, що на Різдво наші предки приходять до нас і живуть в цьому дідуху. Це дідух. За 4 години ярмарку учасникам вдалося зібратися 110 тисяч гривень. Це більша частина суми на купівлю позашляховика. Тож команда «Подробиць» просить всіх небайдужих долучитися до збору за реквізитами на екрані і зробити справжній різдвяний подарунок протитанкістам 53-ї бригади імені Володимира Мономаха. Євген Бригар, Ірина Васюров, В'ячеслав Ромадан, «Подробиць», телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».